Армреслінг та воркаут розвиватимуть у Закарпатті, аби привернути увагу до здорового способу життя молоді. На базі нещодавно відкритого кросфіт-майданчика Онопільської громади організують турнір «Ужанський здорувань». Долучили до цього діла професіоналів. Чому? Щоб більше уваги до того привести діточок, які проживають в Ужгородщині. І заради того і робляться ці змагання, які щоб всі бачили і могли собі вже якось вже ставити якусь мету, чогось досягтись. От, в принципі, от така мета. Мета – спорт, молодь. 80, 90 та 90 плюс кілограм у трьох категоріях змагатимуться з армреслінгу лівою і правою рукою. Вже заявили про участь спортсмени з Тернопільщини та Львівщини. Планують і жінок задіяти. Очікують не менше півсотні учасників турніру. Призовий фонд – 50 тисяч гривень. Родзинка заходу «Армфайт» – це 6 поєдинків між двома титулованими спортсменами. Це буде Калініченко Сергій, спортсмен з Дніпропетровська, який є діючий чемпіон світу в армреслінгу серед професіоналів. Також буде з ним суперник Ігор Пасека, вихованець Андрія Пушкаря покійного. Многократний чемпіон світу, чемпіон Європи, майстер спорту міжнародного класу. Вони в оба там. Тобто дуже титуловані спортсмени. Я думаю, це буде для ужанського силача таке достіження, тому що це... Ці спортсмени ще ніколи не зустрічалися в такому форматі змагань. Тобто це буде круто. За Кубок Ужгородщини з воркауту спортсмени позмагатимуться на турніках у двох категоріях – про, тобто професіонали, і аматори – початківці, що мають бажання спробувати свої сили. Вправи будуть відрізнятися за навантаженням і складністю. У професіоналів буде доволі складне упражнення – це вихід на один, це на турніке, коли ми робимо підтягування і виходимо на руки через одну. Вот. И у аматоров будет все немножко проще. Задача будет очень простая – сделать максимальное количество раз, и кто больше сделает, тот и будет победителем. Вот. Отдых будет лимитированный между упражнениями, и, соответственно, одно упражнение за другим будет выполняться. Когда все выполнятся, мы посчитаем количество повторений и будем определять победителей. За перше місце серед професіоналів – приз 5 тисяч гривень, за друге і третє місця, а також для переможців серед аматорів теж передбачені грошові винагороди. Вже два десятки спортсменів подали заявки до участі в турніри з воркауту. Обидва спортивні заходи відбудуться на одному кросфіт-майданчику 28 червня.